Ось цьому костюму майже півстоліття. Колись дівчата, входячи в ньому на сцену, підкорили серця і глядачів, і хлопців. Але часи слави минули, тривалий час він припадав пилом у коморі. І лише завдяки турботливим горуцям майстринь йому подароване друге життя. Які ще низці костюмів для виступу, які лежали в коморах Новотроїцького центру культури та дозвілля. Колись в цьому народному вбранні виступали засновники вокального колективу, який зараз називається «Калина Юкрейн», і репертуар якого сьогодні нараховує десятки різножанрових пісень. І майже для кожного номера необхідні нові костюми. Тож майстрині подумали, поміркували і вирішили, навіщо замовляти дороге вартісне нове, коли можна реанімувати старе. Ну, ми вирішили із цього сарафану переробити такий костюмчик, щоб під нього вдіти вишиваночку, потім таку шнуровочку і таку спідничку. Трішечки її обновили ось, тому що вже, звичайно, ну, більше 40 років. І заграли новими марами. Да, і він нам пригодився на виконання нашого казачка. Це був конкурс зарубіжної пісні. Ми представляли Німеччину, і так вони пішли, ці костюмчики, як німецькі, аж бігом. А зараз майстрині Новотроїцького центру культури та дозвілля вже завершують переробляти вишиванки, які вони замовили ще 3 роки тому. Але виконавець підійшов до пошиття вбрання не дуже відповідально. Якось вони невдало пошились, трішечки не так був узор. Трішечки не так, як хотілося, не так, як ми замовляли. Ми взяли просто-напросто. Відрізали край рукава, який був без узору зовсім. Взяли, набрали фурнітури, додали сюди. Не викидайте залишки тканини після перекрою старих костюмів. З них талановиті жіночки виготовляють ось такі ляльки-мотанки, які потім дарують усім гостям, що бувають в серці культурного життя Новотроїцького Старостинського округу.